Відтепер отримати паспорт громадянина України та закордонний можна одночасно. Підрозділи Державної міграційної служби відновили цю послугу. Для цього слід звертатися до територіальних підрозділів міграційної служби. Подати документи можна за допомогою електронної черги, яка вже також відновила роботу. Слід зауважити, що через війну сервіс доступний не у всіх регіонах. Нині його послугами можуть скористатися жителі столиці та ще 16 областей. Інформацію про зміни в роботі сервісу можна дізнатися на офіційній сторінці Державної міграційної служби у Facebook.